співробітниками управління по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, спільно зі співробітниками Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України було перекрито міжнародний канал торгівлі живим товаром до Ізраїлю, до міста Хайфе. Поліцейські не допустили вивозу 6 жінок, мешканців Дніпропетровської та Запорізької області, і також закрили діяльність 2 борделів у місті Запоріжжі. Правоохоронці затримали чоловіка та жінку 1960 та 68-го року народження, мешканців Запорізької області, які раніше не були судимі. Вони впродовж 2014-2017 року займалися незаконною діяльністю, вербовкою жінок та дівчат та утримуванням їх у місцях розпути. Доки для дівчат готували документи до вивозу до Ізраїлю, місцеві жриці кохання надавали сексуальні послуги у 2 борделях. Після того, як були підготовлені всі документи, дівчат відправляли до Ізраїлю, де ті займалися наданням сексуальних послуг. Як стало відомо правоохоронцям, дівчат транспортували через 3 аеропорти в Україні. Це в Запоріжжі, Харківський аеропорт та аеропорт у місті Києві Бориспіль. За кожну із потенційних жертв зломисники отримували від 500 до 1000 доларів США. Самі ж дівчата, прибувши на місце вже в Ізраїлі, на руки не отримували ні долара. Причому у них були забрані документи, тож повернутися на батьківщину вони не змогли. Правоохоронці провели 8 обшуків, в результаті чого була вилучена речові докази, чорна бухгалтерія про заняття нашими фігурантами незаконною діяльністю. Наразі правоохоронці встановлюють інших жертв, які таким же шляхом могли бути вивезені до Ізраїлю. Також встановлюється організатор незаконної злочинної діяльності уже безпосередньо на території Ізраїлю. На даний момент слідчим управлінням Головного управління Нацполіції в Дніпропетровській області порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 303 «Проституція або примушування чи втягнення до заняття проституції» та за статтею 149 частиною 2 торгівля людьми або інша незаконна угода щодо передачі людини. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Наразі фігуранти злочинної діяльності затримані. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжної міри заходу у вигляді тримання під вартою.